В Україні запускають два проєкти для військовослужбовців і ветеранів подробиці від Шмигаля. Під час засідання уряду премєр міністр анонсував важливі проєкти для військових. З 3 жовтня в Україні стартують одразу два важливих проєкти в експериментальному форматі вони торкнуться військовослужбовців і ветеранів бойових дій. Деталі подробиці повідомив на засіданні Кабінету міністрів глава уряду Денис Шмигаль. Перший проєкт має допомогти військовим сформувати життєстійкість. До нього входять соціальна та психологічна допомога, розвиток соціальних навичок, адаптація до мирного життя тощо, отримати послугу зможе кожен ветеран, його сім'я або група людей. Другий проєкт присвячений супроводу військовослужбовців та їхніх родичів у соціальній сфері під час служби у військовій частині. Психосоціальну допомогу буде надано всім, хто потребує зміцнення сім'ї, кому потрібна підтримка під час отримання різних документів або під час спілкування з представниками місцевої та державної влади. За словами міністра соціальної політики України Оксани Жолнович, з 2024 року соціальне відновлення може поширитися на всі регіони країни для ветеранів, які отримали інвалідність. Ми побачили, що хлопці, які повертаються з війни, травмовані, пережили різний досвід, мають різне сприйняття, різне відчуття реальності, часто їхні сім'ї відчужені. Їм потрібно заново відновити сімейні стосунки. Зробити це самостійно буває важко, адже мало хто знає про те, як поводитися з травмованими бойовим досвідом людьми. Як ветерану переживати свої болі та все те, що він побачив. Як йому себе прийняти зі шрамами і травмами і думати, як це дружина сприймає. Для розв'язання проблеми в громадах вирішили виділяти грошову допомогу постраждалим ветеранам, але суті проблеми це не вирішує, вважає міністр. У Полтаві запрацював пілотний проєкт, у рамках якого військовослужбовці 10 днів адаптуються в санаторних умовах і працюють із фахівцями в галузі психології. У межах 10 днів уся родина проходить відновлення. Групові та індивідуальні заняття, арт-терапія, різні розваги вони відпочивають. Спочатку гроші на запуск надав благодійник, але потім обласна влада виділила фінансування. Після цього до програми стали приєднуватися і сільські громади. Це і є справжня соціальна робота, і це і є справжня соціальна послуга. Це приклад того, як це працює у світі. Раніше омбудсман розповів, кому належить статус учасника бойових дій.